можливість виступати на тій сцені. І цього року справді це був один з найкращих, чи не найкращий виступ цього вечора, коли саме наш хор «Голдеграм» співав колядки і українські народні пісні. Загалом, підсумовуючи все, мушу сказати, що ми повинні ось цей візит справді дати йому належну і дуже позитивну оцінку, тому що небагатьом містам України чи областям вдається організувати ось такі виїзди, такі зустрічі і мати добрий фундамент для розбудови тих стосунків і опертися передусім на великий досвід Австрії в розбудові держави. Нам далеко ще до Австрії, але треба зважити на той момент, що Австрія будувалася чи будується вже 1000 років, а ми тільки на стадії формування не держави в цілому, я говорю про ті інфраструктури, якими найбільше переймаються люди, і те, чого нам ще бракує на соціально-побутовому рівні. Тому Австрія може і є надійним партнером для Дрогобича і Дрогобичини. І на завершення скажу, що для всіх глядачів і слухачів, що міський бюджет Дрогобича не витратив ані копійки, ані цента для реалізації цього проєкту, для візиту дрогобицької делегації в кількості 40 осіб на тижневий тижневе турне до федеральної землі Штирія. Дякую за увагу.